Начальник оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби у області Віталій Осадчий проводить інструктаж для своєї групи. У ній близько 30 рятувальників, 2 поліцейських та кінолог. Ми рухаємося з вами у цьому напрямку, в сторону Золотої Слободи, по північній, по південній стороні дороги. Нижчі дороги ми рухаємося в цю сторону, це наша ділянка. Поки що, да, до Золотої Слободи. Взагалі за день ми мали б звідси це все обстежити і дорозрахуватися, пройтися. Це небагато, це 10 кілометрів. Вчора хлопці 18 бахнули. Також Віталій Осадчий розповів, на що треба звертати увагу під час пошуку хлопця. Листя непонятне, сміття якісь свіже викинуте, дошки свіже викинуті, целофан і таке, що одяг виглядає неєстественно. Одяг, правильно, Петро Євгенович. Якщо вам попадається по дорозі якісь овраги, ще щось таке, і там захаращено, то туди треба спуститися і уважно подивитися, щоб переконатися, що там дійсно нічого немає. О 10:30 рятувальники шикуються на полі неподалік Козови. Дистанція між кожним з них – 10 метрів. Смуга пошуку – 220 метрів. Кінолог з собакою шукають сліди хлопця в очереті біля місцевого ставка. Ще одну, так. Стовби. Він мав йти попри стовби. І стовби по праву руку отримує. Кажу на зв'язку. Кінолог говорить, що нічого не вийде, що собака не візьме слід. Зараз близько 30 рятувальників разом з поліцейськими та кінологом прочісують поля від селища міського типу Козова до села Золота Слобода. За словами начальника оперативно-координаційного центру пожежно-рятувальної служби Віталія Осадчого, вони мають пройти близько 10 кілометрів. Неподалік Золотої Слободи рятувальники також оглянули територію біля потоку. Всім на місці зупинитися. Завершили пошуки поблизу Золотої Слободи близько 13-ї години. Біля Золотослобідської школи також зібралися люди, які шукали Віктора Грубіка в сусідніх селах району. Серед них – тато, бабуся та дідусь хлопця. Та їздили тіва Рошоховець, Маловоди, Підруда, туди на Підгайчина села. Там в нас за Вівчим є лудром запущений. Туди їздили, шукали, там кістані є повалені. Ми що туди їздили, що перевертали, дійшли одне за одним. Купа машин, 10 машин їхали. Вони приїздили, другі зазіли на тому місці, бо шукали всюди. Туди як на Бережане, на Козу, так на Бережане. Ніхто нічого, все по селі ходили, питаємося людей в магазинах. Продавці, може, до магазину зайшов, може, хто видів. Володимир Кошуба каже, спілкувався з хлопцями, які 21 листопада були разом з Віктором Груб'яком у будинку культури в селі Вівся. Та питалися, мені кажуть, ми не знаємо. Вони кажуть, він був з нами, потім каже, я йду додому, каже, мені нікого не виділи. Ні. І де він каже, зараз, ми кажуть, так і не знаємо. І так його не сюди питати. За словами голови Золотої Слободи Ігоря Мидла, сьогодні до пошуків хлопця долучилися близько 50 місцевих жителів. Сьогодні ще шукають сторону Денисова, Веснівки, на звідки хутір Веснівка, ми чого там шукали люди і сьогодні знову пішли. І поліція туди пішла, і люди пішли. А ще в Денисові є лісок, що той лісок пішли. Ішків пішли. Зараз у Золотослобідській школі працює координаційно-пошуковий штаб, начальники груп поліцейських та рятувальників. Коментувати ситуацію про пошуки хлопця нам відмовилися. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.